17-річний Максим прагне працювати з комп'ютерними технологіями. Мріє створювати відеоігри. Зараз вчиться на програміста. Сучасно, тобто зараз все підвергається цифровізації, так сказати, автоматизації. Тобто везде використовується труд програмістів, тобто навіть в бухгалтерії. Змалку на ти з комп'ютером і Михайло. Каже, обрав професію програміста за покликом душі. Програмування – це здорово, тому що тут і прекрасна логіка, і прекрасна математика, і це дуже цікаво, дуже перспективно. І це те, що зараз создає наш мир. Підлітки все частіше обирають професію серед комп'ютерів та програмування. Експерти кажуть, це йде не на молоді і вимога часу, адже сучасний світ просякнутий електронними технологіями. На ринку професій – десятки пов'язаних з комп'ютером. Програміст, веб-дизайнер, адміністратори сайту та бази даних, системний адміністратор. Професій в IT достатньо багато і, уверен, кожен може себе знайти і стати успішним в цьому направленні. IT – одна з найбільш актуальних і найбільш інтенсивно розвиваючихся індустрій в Україні. Ми знаємо, які у нас проблеми відбуваються в країні. Тим не менше, IT-індустрія демонструє впевнений рост. Дніпро у п'ятірці найуспішніших IT-міст України. У нас майже 400 IT-компаній. Кристина Малікова, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».